Вітаю в ефірі «Правова допомога». Наша тема сьогодні – це спростування недостовірної інформації. Маємо запитання, давайте послухаємо. Про мене в інтернеті розповсюджують неправдиву інформацію з метою приниження моєї честі та гідності. Чи є в Україні ефективні способи протидії недостовірній інформації в інтернеті? Владислава, місто Суми. В нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Вітаю вас, пане Ігорю. Тож, розкажіть, чи є в Україні відповідальність за поширення недостовірної інформації? Україна і весь світ за останні десяток років перейшли в нову еру – цифрову еру. Під сферу трансформації цієї ери потрапили всі сфери життя людини. Зараз буквально з будь-якого точку нашої країни можна зі смартфона отримати інформацію, яка є необхідна для людини. Але прогрес, він може мати і зворотню сторону, тобто регрес, якщо його не контролювати. Бо інколи важко розрізнити, коли є інформація, яку ти отримуєш, є достовірною, а коли ні. Добре, що в нашій країні є методи, за допомогою яких можна спростувати недостовірну інформацію шляхом створення відповідальності і штрафних санкцій. Якщо брати закон України про інформацію, то ним передбачено, що є такі види відповідальності за поширення недостовірної інформації, як дисциплінарна відповідальність, цивільна правова, адміністративна та кримінальна. Зараз спробуємо більш детальніше розібратися. Дисциплінарна відповідальність, вона настає, коли є посадова особа або просто особа, яка відповідно до своїх положень відповідає за надання інформації. У випадку, якщо вона надає недостовірну інформацію, то її можуть притягнути до відповідальності у вигляді догани або звільнення. Цивільна правова відповідальність настає, коли особа шляхом поширення недостовірної інформації принижує чиюсь честь, гідність або ділову репутацію. Суб'єктами, до кого застосовується, це можуть бути не тільки фізичні особи, тобто люди, але і юридичні особи. Адміністративна відповідальність теж має місце, оскільки є окрема стаття Кодексу України про адмінправопорушення, якою передбачена відповідальність, в тому числі за поширення недостовірної інформації. І за це може бути штраф. Якщо ж казати про кримінальну відповідальність, то вона має місце, коли є повний склад кримінального правопорушення, тобто об'єкт, суб'єкт, суб'єктивна сторона і об'єктивна сторона. Для пересічних громадян це, можливо, важко зрозуміти, тому поясню на прикладі. Зараз є багато соцмереж, всякі фейсбуки, телеграми, вайбери. І інколи створюються такі групи, в яких поширюють недостовірну інформацію з метою, наприклад, порушення саме конституційного ладу країни або створення дестабілізації в нашій країні. Ну, так звані ботаферми, які працюють на те, щоб зробити негативні наслідки для нашої країни, то такі дії можуть кваліфікуватися по статті 109 Кримінального кодексу. Якщо казати більш буденні речі, наприклад, особа взяла кредит, ну, стандартна історія, з якою я часто стикаюсь на роботі, або позику мікрофінансової організації, вчасно не змогла виплатити борг. Наросли шалені штрафні санкції, пеня, відсотки, і особа не має змоги оплатити, тоді починається шантаж. Тобто до цієї особи дзвонять колектора, вимагають кошти. І в випадку, якщо особа не платить, дійсно такі ситуації бувають, що починають поширювати інформацію в інтернеті. Наприклад, використовують фотографії, їх оброблюють в фотошопі з метою вимагання коштів. Так от, такі дії можуть кваліфікуватися як кримінальне правопорушення. Бо у нас є стаття Кримінального кодексу 189, це вимагання. І є 355, примушення до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань. А чи є винятки, коли не можна притягнути до відповідальності за поширення недостовірної інформації? Так, дійсно таке є. Наприклад, не притягується до відповідальності особа за оціночні судження. В чому різниця? Неправдива інформація – це конкретно висвітлення фактів. Оціночні судження, вони не містять собі факти, це, скоріше, порівняння або, тобто на меті воно має саме використання гіпербол, алегорії чи сатири, а не конкретно встановлення якихось фактів. Такі речі не підлягають спростуванню і не несе особа відповідальність за оціночні судження. А які існують в Україні методи протидії поширенню недостовірної інформації? Відповідно до законодавства України, в тому числі Цивільного кодексу, особа,
проти якої були поширена недостовірна інформація, вона має право на спростування такої інформації. Необхідно, перш за все, звернутися до особи, яка висвітлила цю недостовірну інформацію. Звичайно, бувають випадки, коли невідомо, хто висвітлив цю інформацію. В такому випадку необхідно звернутися до суду з позовом про встановлення факту недостовірної інформації і з вимогою спростувати її. Також, якщо інформація висвітлена була не в інтернеті, а, наприклад, в книжці або газеті, чи радіопередачі, чи фільмі, особа має право вимагати заборонити поширення цієї продукції, поки не буде вилучена ця неправдива інформація. Якщо ж, наприклад, поширюється інформація неправдива про особу, яка вже померла, то мають право звернутися родичі цієї особи. Знов таки, якщо це має ознаки кримінального правопорушення, то особа повинна звернутися до поліції, до правоохоронних органів. Відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу, слідчий, прокурор, дізнавач зобов'язані негайно, але не пізніше 24 годин, відкрити кримінальне провадження та внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. І потім заявника повідомити не пізніше 24 годин про це. Тобто зразу повідомляти поліцію, якщо це має цілю, наприклад, вимагання або якихось інших дій, які порушують її права. Також одним із ефективних способів протидії недостовірної інформації є звернення до суду. Тобто це подається цивільний позов з вимогою спростувати недостовірну інформацію. Крім цього всього, особа має право також на відшкодування моральної чи матеріальної шкоди, якщо, звісно, такі збитки були завдані. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Знайте і захищайте свої права, і до нових зустрічей на ТВ.